Аби наказати про бездіяльність влади, потрібно відповідально підходити до вибору тих, хто до неї йде. Вже у неділю, 17 січня, у Борисполі, що на Київщині, пройдуть повторні вибори голови Бориспільської ОТГ. Час обмаль, а донести до виборця свою програму розвитку та пріоритети напрямку роботи необхідно. Поки одні розвішують агітаційну рекламу по місту на білбордах, інші йдуть до народу. Сьогодні один з кандидатів на пост мера Борисполя Володимир Кондратенко провів чергову зустріч із виборцями. На думку Володимира, така зустріч віч на віч з людьми набагато ефективніша та чіткіше донесе і мотиви кандидата, та його справжню мотивацію. У свою чергу Кондратенко розповів не тільки про свою передвиборчу програму, а й про себе, освіту, попередній рід діяльності та родину. Почитайте програми, кожну людину проаналізуйте, зробіть свій вибір. Добрий вечір, щедрий вечір із Вінниці. Традиційно у цей день господині готували на стіл ситні частування, такі як щедра кутя, вареники, холодець та млинці. Вдосталь наївшись, молодь переодяглась та вирушила щедрувати. Заходячи у кожну хату та вітаючи із Різдвом, яка вона українська пісня? Дивіться у сюжеті. Ой, на рєхеці, на його. Щедрівці майже 100 років. Вона була записана у селі Климбівка Ямпільського району. Нове звучання давньої пісні надав етнофольк-гурт «Мокоша». Учасники колективу кажуть, аби пам'ять про предків та традиції жила, їх потрібно берегти. Кожен рік ти можеш зайти до хати, до своїх родичів, до друзів, принести їм якусь частинку щастя того самого, просто зробити святковий настрій, тому що Різдво – це ж не тільки кутя, це ще має бути якась атмосфера. За давнім звичаєм, від хати до хати ходять щедрувальники і своїм співом запрошують щастя у кожен дім. Переважно щедрують молоді дівчата, перетворюючи музичні виступи на театралізоване дійство із маланкою, козою на прив'язі та зіркою в руках. Ми йшли на вогник цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Дозвольте защедрувати, з праздниками привітати, щастя, здоров'я поважати. Щедрий вечір, щедрівочка прилетіла, ластівочка прилетіла, ластівочка. І хоч не всі українські традиції збереглись до нашого часу, проте і досі в деяких селах дотримуються таїнства різдвяних свят. Одна з найпопулярніших традицій на Маланку – це ворожіння на варениках. А головна страва на столі – щедра кутя. Дуже цікавим моментом є, коли господиня на ці свята, на щедру, на Різдво пекла такий спеціальний колач, який називався «Рожество». Він нагадував за своєю формою такий колачик з двома ріжками. Цей колач господиня клала зверху на макітру на кутю. І обов'язково з цього колача треба було вділити шматочок і нагодувати всю скотину на господі. Обов'язково, щоб водилася, щоб плодилася, щоб був в хаті добробут і достаток. Аби рік був вдалим, відгуляти щедрий вечір потрібно пишно та у родинному колі. Етнологи твердять, Маланка – найдавніше українське свято. За ним йде Василя. І якщо на Маланку щедрують лише дівчата, то на другий день зрання засівають хати хлопці. Ася Бондар, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Проблема безпритульних тварин загальнонаціональна. Причинами, чому бездомні тварини, переважно коти та собаки, залишаються на вулиці, стають безвідповідальність та жорстокість людей. Допомогти може кожен, головне знати як. Щоправда, карантинні обмеження через COVID-19 внесли свої корективи. До нічийних тварин стали рідше навідуватися люди. Усе менше їх забирають і у свої домівки. Детальніше розповість моя колега Наталія Чинталян. Знайомтеся, це маленькі цуценятка, яких тільки-но привезли до ветеринарної клініки. Наразі вони безпритульні. Їх знайшли просто нема на Батиєвій горі. Трьох хлопчиків та одну дівчинку. Поки вони маленькі, будуть перебувати у лікарні. Згодом їх прилаштують до притулку. Але лікарі сподіваються на людську доброту та щирість. І що нові господарі знайдуться дуже швидко. Надіюся, що поїдуть в родину, в сім'ю.
люблячу, який знайдеться їм. За даними Київської міської ветеринарної медицини, минулого року кияни прихистили майже 800 безпритульних тварин. На жаль, у 2020-му нам вдалося знайти місця для проживання трохи меншій кількості тварин, ніж у 2019-му. Тоді ми прихистили у родинах киян понад 1000 чотирилапих щасливців. Але, зважаючи на карантин, показник цього року, на мій погляд, дуже непоганий. На жаль, не всі тварини, особливо старшої вікової категорії, можуть знайти нову родину. Важливим є той момент, коли люди виявляють гуманність, не залишаються осторонь, навіть під час локдауну, і привозять тваринок, що потребують захисту у клініку. Цим людям взагалі не було куди забирати цю тварину, тому ми тварину залишаємо в себе в лікарні, на карантинному відділенні. Вона проходить 10-14 днів, проходить вона щеплення від вірусних захворювань, та потім вона йде на пристройство. Розміщаються ці на сайті Центру захисту тварин. Також опікуни допомагають нам в цій сфері, і також вони розміщують ці фотографії, і ми намагаємося пристраювати цих тварин. Основне фінансування безпритульних тварин надходить з міського бюджету столиці, але є й благодійна допомога. Ви також можете, приміром, принести нічинним тваринкам корм. Також є опікуни, для них є безліч там категорій знижок. Знижки діють на огляд, консультацію, знижки діють на різні хірургічні втручання. Також ті опікуни, які звертаються в нашу службу за допомогою в Київській міській лікарні, за телефоном 366-69-99, то лікування та хірургічні втручання – це взагалі безкоштовно. Великим проривом в житті безпритульних тварин стала програма, що спрямована на європейський стандарт поводження з тваринами. Якщо раніше міська цільова програма передбачала лише стерилізацію, щеплення друзів наших менших, то зараз в столиці проводять діагностику, лікують і оперують тваринок. Окрім медичної, вони потребують і соціально-психологічної допомоги. Ви можете просто приїхати, погуляти з твариною, привчити її до того, що до неї може торкнутися людина. І така тварина, крок за кроком, вже в неї є такий шанс опинитися в родині. Алюсі, Алюсі. Ну і що, от, як тоді говорив, от, то, що я вам розказала, така ж історія. Перебит лучевий нерв у тої собаки. И что, усыплять? Ну вот вы посмотрите. Допомогти безпритульним тваринкам можна різними методами, аби ваші бажання і час співпадали. Наталія Чинтелян, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». 12 років – саме стільки оранжерея на ВДНГ існує без належного опалення. У 2009-му держава припинила фінансувати обігрів теплиці. Відтоді працівники зеленого павільйону вимушені зігрівати рідкісні рослини вручну за допомогою буржуйок та агроволокна. Стільки ще часу буде продовжуватися боротьба за тепло і як вирішити цю ситуацію, дізнавалися наші журналісти. Такий склад дров з'являється біля входу в оранжерею вже 12 зим поспіль. І це не дизайнерська експозиція. Робітники цілодобово закладають хмиз у піч, аби прогріти теплицю, адже іншого обігріву в приміщенні немає. Це в течение дня з інтервалом где-то в полчаса нужно подкладывать для того, чтобы поддерживать нужную температуру. Особенно тяжело это делать в морозные дни, потому что очень большая как бы затрата. Тепле повітря в оранжереї допомагають утримати агроволокно та ковролін. Ними на початку холодів працівники затягують увесь зелений павільйон. Саме завдяки цим діям рослини й залишаються живими, а їх тут чимало і всі рідкісні. Одно из самых ценных растений нашей коллекции – это североамериканская агава. Это достаточно взрослое растение, этому растению уже больше 50 лет. И таких экземпляров на самом деле в Киеве единицы. Оранжерея і справді має чим пишатись. Деревам в теплиці понад 60 років, і більшість з них плодоносять. Тут вам і лимони, апельсини, мандарини, фейхоа, пальми, а також кактуси і сукуленти. Системне опалення в цьому павільйоні відключили ще у 2009-му. Тоді держава різко припинила фінансувати екзотичний сад. Підігрів пропав, а вода в трубах так і залишилась. То тут не просто її залишили без опалення, а ще й не спустили з труб воду, і у першу зиму ці труби було розморожено.
Тобто вся система опалення – це просто гниле решето. Відремонтувати систему опалення неможливо, стверджують працівники. Єдиний вихід – побудувати нову. План проекту з відновлення оранжереї вже існує. Срізати старе отоплення і всі лишні металічні конструкції, які нагружають каркас здання. Далі ми хочемо відновлювати отоплення тут рідне, робити санузел і приводити в порядок рослини. Капітальний ремонт обійдеться приблизно у 2,5 мільйона гривень. Керівництво планує витратити частину річного прибутку ВДНГ на відновлення саду. Втім, й цих коштів поки що замало. Саме тому при вході в експоцентр відкрили благодійний прохід. Сплативши символічну суму від 30 до 100 гривень, ви можете долучитись до порятунку рідкісних рослин та зробити вклад у розвиток екзотичного саду. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Хоча зимові свята ще тривають, більшість українців змушені знову занурюватися у робочі будні. Дехто вже і справді втомився відпочивати і зовсім не проти попрацювати. Проте є й такі, хто не встиг навіть перевести подих на канікулах. У наступному сюжеті експерти розкажуть, як безстресово налаштувати себе на робочий лад. Кутю доїли, а олів'є вже добряче набридло. На жаль, чи на щастя, різдвяні святкування для більшості українців уже завершилися. Ще у понеділок вся країна почала відновлювати робочий режим після канікул. Люди знову почали активно працювати. Більшості українцям на роботу таки хотілося. На роботу, звісно, хочеться. О, я не змушила. Це моя улюблена робота, я її дуже люблю, тому я не змушую себе. Психологи розповідають, що самі свята вже могли бути для людей стресом. Наприклад, у вигляді зустрічі з родичами, які трохи дратують. Дехто на канікулах хотів добре відіспатись та смачно поїсти. А збитий режим сну та харчування, як відомо, також стрес для організму. Через такі найпоширеніші під час свят стреси люди можуть скаржитись на психоемоційний стан. Людина заходить в таку, я би сказала, фазу загруженості і депресивності. Всі вже втомилися випивати, сидіти без діла. Саме тому вихід на роботу може допомогти позбутися святкового стресу. Головна порада психологів – повертатися до роботи дуже поступово. Якщо одразу почнете правильно харчуватись, рано прокидатись та інтенсивно займатися спортом, це стане додатковим стресом для організму. Спочатку вернутися до того режиму, який був до новорічних свят. Дати собі хоча б тиждень на те, щоб прокидатися раніше, засинати вчасно, їсти більш-менш по годинам, трішки зменшувати порції, да, щоб між цим перерви були. І наступний тиждень, наприклад, другий, знову ще трішечки структурувати свій режим, тобто не відразу. Проте не всі українці мали довгі канікули, тому навіть не встигли відпочити. А дехто через карантинні обмеження не встиг здійснити свої плани. Канікули добре, тільки що вдома. Хотілося б кудись з'їздити, але так не вийшло. От попередня робота – це була, ну, як би сказати, окрема мука виходить на роботу після свят, тому що відразу з першого дня починалось пекло і не закінчилося аж до літа. Якщо під час канікул ви не відпочили і не набрали сил, спробуйте відновити здоровий сон та додати собі пішохідні прогулянки. Також намагайтесь якомога швидше закрити всі старі дедлайни, аби вони вас не турбували у новому році. Коли виконуєте роботу що 20 хвилин, намагайтеся відпочивати по 3-5 хвилин. Головне – змінити позу. Наприклад, пройтися чи постояти, аби мозок зміг перемкнутися. Через локдаун багато українців змушені працювати дистанційно, а налаштуватися на робочий лад вдома ще важче. Психолог Ірина Юськова радить розділити домашній простір на зони. Частина кімнати для роботи, інше – для відпочинку. Якщо ж у вас у помешканні немає багато простору, а працюєте ви за тим столом, що і їсте, то для різних справ декоруйте його по-різному. Наприклад, для споживання їжі стіл можна застелити скатертиною та розкласти серветки. Для роботи можна використати офісні атрибути. Бажано налаштуватися робити одну дію в один момент часу. Тобто я тільки їм і не дивлюсь соціальні мережі чи не роблю якісь задачі на ходу. Навіть незважаючи на те, що багато хто вимикає камеру, якщо це якийсь відеодзвінок, да, або там на фоні щось слухає. Для цього важливо робити одну дію в один момент часу. Тобто усвідомлено максимально, а не ось так от на фоні. Це якраз допомагає нам не фоново не проживати стрес, той стрес не який, щоб вижити, да? Тобто машина їде чи якісь
тигр біжить, там, наприклад, і нам треба вижити. А той стрес, який ми фоново проживаємо, тобто там в заторах постійно стоїмо, тобто наше життя, по суті, з такого стресу якби складається. Да? І саме головне правило – це якраз дійсно перестати багато речей, багато задачність робити фоново, а робити одну річ в один момент часу. І якщо є можливість, наприклад, розподілити, що на дивані я відпочиваю, за столом я працюю. Психолог додає, що в період локдауну українці перебувають у так званому підвішеному стані, хвилюючись про можливе звільнення, майбутній дохід чи життя після виходу з карантину. У такому випадку потрібно домовитись з собою і вирішувати тільки ті проблеми, які точно є, а не ті, які колись можуть бути. Юлія Рибчинська, Олег Стойчик, новини «Правда тут». Історично український календар рясніє святковими датами. За кожною стоять свої обряди, звичаї та забобони. Особливо багаті на традиції та вірування свята новорічно-різдвяного циклу. Одне з них – Старий Новий рік, або, як його ще називають у народі, свято Василя та Маланки, яке відзначають у ніч з 13 на 14 січня. Святкувати його українці почали ще з язичницьких часів. Відтоді популярності воно не втратило. Як зустрічали Старий Новий рік наші пращури та які святкові традиції дожили до наших днів, дізнавався Володимир Іванченко. Традиція святкувати Старий Новий рік в Україні з'явилася через розбіжність юліанського календаря, за яким жили наші предки, та григоріанського, за яким сьогодні живе увесь світ. Відмінність календарів становить 13 днів. Таким чином святкувати Старий Новий рік починають в ніч з 13 на 14 січня. Зустрічати Старий Новий рік наші пращури почали ще задовго до хрещення Русі. Між собою свято охрестили щедрим вечором і придумали до цієї дати купу обрядів. Головним було щедрування. З вранішньої зорею молодь виряджалася в національну одежу, брала до рук величезну зірку та рушала селом співати пісень. Бувало, ходили поодинці, а деколи посівали цілими ватагами з козою та вертепом. Засівальників господар зазвичай винагороджував гостинцями або грішми. Увечері кожна родина влаштовувала святкову трапезу, розповідають етнознавці. До столу господиня подавала запечене м'ясо, вареники, калачі та неодмінно кутю. А найбільшим делікатесом на Кіровоградщині були книжики. Виріб з тіста. Беруть шматок тіста і розкачують його у вигляді квітки, як чотири пелюстки такі. І потім туди накладають щось таке. І потім отак загортають, мені бабуся розповідала, навхрест загортають, і виходить такий, типу рулета, щось таке, тільки він круглий із начинкою. Пили на свято переважно узвар або горілку, але ніколи не напивалися, бо ж надміру пиячити в цей день вважалося гріхом. Заборонялося також вголос вимовляти число 13, рахувати дрібні монети і давати гроші в борг. Адже побутувала думка, що без копійки проведеш увесь рік. Недопустимо на щедрий вечір було також лаяти з родичами чи сусідами. В цей час всі віншують одне одного, всі вітають, в гарному настрої перебувати, тому що ці дні, вони такі, знаєте, сакральні, вони, це не буденні, не профанний час, це святковий час. А отже, в святковий час треба себе вести так, щоб закликати добро, добробут, мир, затишок. Містяни говорять, гуляти Старий Новий рік будуть, проте не з таким розмахом, як наші предки. Обмежаться посиденьками в колі рідних. Малеча несе вечерю, святковий настрій, погода така гарна. Святковий стіл в домашніх умовах, домашніми. Зараз такий час, що немає куди піти. Астрологи ж радять у Старий Новий рік не сидіти на місці, а більше рухатися. Це має додати сил на весь наступний рік. Не бажано також аж надто налягати на їжу. А от важку розумову працю, робочі зустрічі і хатні справи краще відкласти на завтра. Важливо сьогодні спланувати ближайші 4 тижні для себе. При цьому розуміти, що ми емоційно підвержені неким всплескам. І сьогодні краще не починати чогось нового. От завтра вже можна стартувати в якихось класних глобальних проєктах, наприклад. Що вдягати на себе в новорічну ніч, принципового значення немає, додають астрологи. А от загадати бажання не завадить. Адже є висока ймовірність, що впродовж року воно таки здійсниться. Володимир Іванченко, Ігор Фетчишин, новини «Правда тут».
Триметровий дідух у центрі міста встановили у Вінниці. Різдвяний символ виготовлений з металевого каркаса та оздоблений соломою і колоссям зернових культур. Традиція ставити дідуха у хаті бере початок ще з язичницьких часів. Проте з прийняттям християнства традиція зазнала модифікацій і символ зимових свят почали ставити під образами. У Вінниці атрибут різдвяних свят тішить око вінничан вчетверте. Локація одразу стала улюбленою фотозоною для містян. Крім встановлення дідуха на Вінниччині, збереглись ще ряд унікальних різдвяних традицій. У нас у Вінницькій області багато було зафіксовано і збережено таких архаїчних елементів цього свята, так як, скажімо, традиція застеляти пустий стіл спочатку сіном, а потім на нього застилати нову скатерку на Різдво чи на Щедрий вечір. Також така дуже цікава традиція, коли господар сідав за стіл, вже ніхто з-за столу не вставав, особливо це стосувалося господині. Вона мусить стати за столу останньою, щоб квочки не вставали з гнізд. А ще господар кидав під стіл обов'язково дрібні гроші, а дітки їх збирали і ціпали при тому, для того, щоб цяпали в господі курчатка, щоб водилися.